Петро Порошенко сьогодні відзначення 8 та 9 травня має об'єднати Україну. Та Господи, скільки вже можна? 70 років вже пройшло. Ну не може минула війна об'єднати Україну. Україну може об'єднати тільки майбутнє. Українці можуть і мають право стати сучасними, заможніми, розвиненими. Всі, без виключення, а не одиниці. І для цього треба реальні справи для країни робити, а не переливати з пустого в порожнє.